представляє образ дружини Богдана Хмельницького Ганни Золотаренко. Я вибрала саме цей образ, тому що хотіла представити добу козацтва, адже мені це дуже подобається. І коли в наш нелегкий період, коли на Сході триває війна, ми повинні відроджувати наші традиції, повинні відроджувати наші звичаї і, певно, всі згуртовуватись для того, щоб перемогти.